Усіх вітаю, дякую за підтримку, скажімо так, і підключення. Захотілося вам трошечки щось пояснити, поділитися ще додатковими враженнями від тестувань безпосередньо на пасмах. Тому вийшов в ефір для того, щоб вам розказати з приводу відновлення волосся. У нас дуже багато питань, звісно. І як ми з вами розуміємо, що люди, які не знаються на хімії, не вивчають цю хімозу, вони довіряють тому, що їм скажуть виробники. А виробники кажуть, у нас будь-які засоби відновлюють волосся. І це, в принципі, дійсно так. Але для професіоналів треба зауважити декілька дуже важливих речей. Якщо, до речі, у вас є якісь питання, то ви можете їх написати, безумовно, і я на них відповім. З приводу будь-чого, насправді, з нашої перукарської справи. Тому що маю дуже великий досвід і управління салоном краси, і працювати як арт-директор, як приймач на роботу, як формування ціни і так далі. Тому що питання можуть бути в будь-яких, скажімо, напрямках нашої роботи, їх досить багато. Але сьогодні основна мета моя доповісти вам про самовідновлення волосся і чим відрізняється молекулярне відновлення від інших якихось речей. Тому зараз і проводжу цей самий ефір. Значить, перше, зауважу вам, що ми з вами працюємо дуже багатьма засобами, маски, ампули і різні речі. Ми з вами розуміємо, що наш догляд складається здебільшого з дефіцитів, які склалися у волосі після знебарвлення, хімічної завивки, переходу кольорів, просто фарбування або просто сонячне світло, море, солена вода, або ще якісь речі, використання дуже гарячої праски або інших різних гарячих інструментів, і тому в нас здебільшого все лікування волосся відбувається за рахунок повернення дефіцитів, тобто того, чого не вистачає. А волосся з часом в нас, навіть якщо мити водою, мити самим чудовим шампунем і так далі, в нас все одно волосся псується, якимось чином воно псується. Під час вологи я доповідав вам в різних етерах, що є таке вже поняття, як гідрофобна втома, чи гідроскопічна втома. Мені здається, гідроскопічна втома. Коли волосся насичене водою, дуже довго перебуває в стані з накопиченням води саме, і воно псується навіть із-за цього. Тому ми з вами дійсно використовуємо різні маски і так далі. Так ось відновлення волосся першим чином ми, звісно, використовуємо з вами для того, щоб поліпшити їх стан, еластичність, блиск і так далі. Ми використовуємо з вами амінокислотні і ліпідні маски, або поєднані вони між собою. Це, в принципі, є лікувальні засоби з кількістю якихось протеїнів, амінокислот, пептидів, або ліпідів, жирних кислот і олій. І це є лікувальні засоби для відновлення стану волосся. Потім у нас з вами є процедури і послуги, які теж, умовно кажучи, під гачками, умовно називаються теж відновлення волосся. Їх назвали так, як кератин, ботокс, або ще якісь речі. Але перукарі розуміються на цьому, що це не є відновлення волосся, це є процедура модифікації волосся. Тобто, якщо людина має кучеряве волосся, вона хоче його і ходити з рівним волоссям, блискучим, красивим і так далі, вона зазвичай використовує ботокс, кератин з гарячими приладами, або навіть без гарячих приладів, тому що є кислотні кератини, які використовуються рівень pH 1,2 і може бути до 2, які теж використовуються для розгладження волосся. Волосся стає більш таким дубовим під час використання таких засобів, а потім вже накладаються якісь еластичні речі, типу плівок різних і так далі. Але це, щоб ми з вами ще розумілися, не є відновленням волосся.
Ось це процедури модифікації. І в нас наступна річ, яку треба зауважити, це відновлення волосся з протезуванням, скажімо так, умовно. Чому умовно? Тому що це є якісь речовини, які приєднуються до волосся, збільшуючи їх можливу міцність, можливу еластичність і ще деякі речі. Таким самим протезуванням можна було б назвати використання, точніше сказати, розробку компанії L'Oréal, яка використовує особливий різновид протезування, який заміщує у волосині природні молекулярні зв'язки на свій штучний полімер, який приєднується до волосся, він залишається у волосі назавжди, його звідти дістати неможливо, але це є штучний полімер, який надає волосю еластичність, блиск і так далі. Чому, наприклад, коли людина довгий час фарбується фарбою компанії L'Oréal, вона і має використовувати саме догляд L'Oréal, тому що він комплементарно дуже-дуже класно дає комерційний результат. Тобто блискучий, еластичний, дуже гарний. Ще одним із таких засобів є насправді Olaplex, або, можливо, різновиди якихось плексів або пептидів, які теж створені штучно, які вводяться в волосся, і, наприклад, як той Olaplex, він приєднується, стримує ці дисульфідні зв'язки. І фактично створений штучним способом цей бісамінопропілдігліколь-діамаліат, він є штучно створеним такою речовиною, яка приєднується до волосся і залишається там, але не на весь час, як у L'Oréal, до речі, а всього-навсього там на декілька місяців, приблизно, на що ми звернули професіонали увагу, приблизно десь до 6 місяців воно може утримуватись у середині волосся. Якщо у L'Oréal цей штучний полімер залишається назавжди, його оттуда видрати неможливо ніяким чином. Я навіть мав досвід 2 роки фарбування однієї клієнтки, ми хотіли перейти з L'Oréal на іншу фарбу, не вдалося, для того, щоб вона отримала такий самий комерційний відчуття і стан волосся. Не спрацьовує. З приводу Olaplex, він тримається десь на волосі приблизно декілька місяців, з'єднує між собою ці дисульфідні зв'язки. І це теж фактично протезування волосся, але вже штучні такі речовини, які приєднуються і якимось чином з'єднують ці дисульфідні зв'язки. І є третій спосіб, про те, що я вам хотів сьогодні доповісти, це саме молекулярне відновлення. Зараз воно розповсюджується потихеньку по всьому світу, різні інгредієнти для цього працюють, різні речовини використовуються, але всі ці речовини використовуються з природних речей, з рослин здебільшого. Використовуються або стволові клітини рослин, або там різні речі. Я, наприклад, на сьогодні знаю конкретно, що використовують з дикої оливи, з стволових клітин використовують речовину. Це такий ліпідно-протеїнове з'єднання молекулярне, яке інкапсульоване і яке відновлює волосся, збільшує навіть його товщину. Але це є молекулярне відновлення. І тим препаратом, який я використовую в своїй роботі, використовують ще багато майстрів, які змогли його придбати, це теж молекулярне відновлення, тільки з моринга оліф'єра, або називається моринга масляна, яку є теж комплементарним, його можна додавати у будь-який засіб, який у вас є. Чим це, до речі, мені дуже подобається, тому що якщо ви бачите, що волосся хочеться зробити там більш товстішим, ви можете використовувати там одну маску, яку ви знаєте, що вона робить волосся товстим, там амінокислот, здебільшого,
і робить таке жорстке волосся, але ви доєднуєте туди використання інгредієнти для відновлення саме і дисульфідних зв'язків, і міцність на молекулярному рівні. Тому оці ампули, про які я вам кажу, це ампули Everlife, називається, нашого бренду Family Cosmetics Recipe, створений, розроблений в Україні і який виробляється в Україні. Я це теж хочу вам підкреслити. Його можна використовувати фактично з будь-якими засобами, які є. Тобто він окремий продукт комплементарний, який можна додавати в будь-яку фарбу, дорогу, дешеву, там, в будь-яку маску, ліпідну, там, зволожуючу або ще, і він буде працювати саме на відновлення дисульфідних зв'язків, на їх укріплення для створення еластичності і шовковистості волосся. Я бачу, що тут колеги деякі приєдналися, які вже використовують ці ампули і спробували. І саме для того я хотів вийти в етер для того, щоб пояснити, що відбувається у перукарській справі, які розробки на сьогодення, у ці інновації приходять в наше життя. Ось. Я особисто задоволений, знаєте чим? Тим, що якісь, безумовно, великі компанії, розробляючи якийсь догляд, відновлення або реконструкцію, або ще чогось, вони намагаються створити комплекс продуктів, які треба використовувати одночасно. І він не завжди дешевий, скажімо чесно, або це в закупах там 20 тисяч гривень, або ще щось таке. І майстрам, яким не саме потрібно це відновлення десь зробити, там перед хімічною завивкою, наприклад, або ще якісь речі, які там після виходу з чорного кольору або з темного. І нам потрібні засоби, які ми знаємося на продуктах, які ми використовуємо, але треба в багато разів посилити їх терапевтичний, цей лікувальний ефект відновлення. Саме задля цього я і створював ці ампули, які є і готові до передзамовлення. От, і деякі речі, подальша розробка так не закривається, да? Але вони доступні зараз до замовлення. Ось. І здається мені, що невеличка вартість однієї ампули, яку ви берете, яку вистачає там умовно на 10 процедур, або трошки менше, якщо ви використовуєте її фарбу, то ви отримуєте фактично професійний, концентрований догляд відновлюючий. Тому що ми звертаємо з вами увагу на стан волосся, який потім з часом змінюється, да, і нам потрібно все ж таки професійними своїми руками, професійними препаратами працювати задля відновлення волосся і укріплення цих дисульфідних зв'язків. Тому саме я і зробив ці ампули. Вони працюють фактично дуже просто. Тобто можна додати 1 мл цієї ампули. Разом з ампулами я зазвичай надсилаю таку пляшечку чудову, в яку чітко входить 10 мл. Ось така кількість пів-мілілітра це є, тобто у маску або в шампунь по протоколу, або в будь-які препарати додаєте або 1 мл, або 1,5. І цього достатньо для того, щоб ви відчули, і клієнт вас побачив наочно результат на своєму волосі. І тому на початку етеру я запустив відосик, де я пояснював і робив тест спеціально для довгих технік. Ми з вами знаємо, що коли ми наносимо досить довгі техніки, будь то AirTouch, вуальне мілірування, там, використовуючи там начісування або ще щось, воно може тривати досить довго, і ми маємо бути впевнені в якості волосся у фіналі. Звичайно, після миття і під час миття шампуню ми можемо використовувати теж ампули і там під час ліпідної маски додати її, але саме у цей час працювання пудри або там спецблонду або олії нам важливо отримати і результат з одного боку, а з іншого боку максимально захистити волосся і навіть поліпшити його міцність. Тому зараз я запущу вам відосик. Значить, ось він.
Скажіть, будь ласка, там подвійний звук не йде, тобто я залишився зі звуком, а відео має бути без звуку. Маякніть, будь ласка, залишився тільки я або з звуком ще з відосу. Підготував звук без відео для того, щоб вам прояснити і показати, що саме відбувається. Лайки бачу за сердечки, дуже дякую. А я залишився, чи є звук у відосі? Ще, будь ласка, маякніть мені. Звук з відосу є окремий чи ні? Чи я залишився зі звуком, зі своїм? Все добре, чути вас. Дякую, Людмила, дякую. Значить, показую вам. Була нанесена фарба, як ми використовуємо у техніках. В даному випадку пудра, звичайна пудра для знебарвлення, була нанесена 1 до 4. Тільки ви, дякую. 1 до 4 була нанесена на 6% пудра. Намазав я пасма і залишив це пасмо на 2,5 години. Тому що коли я працював на початку тестування, я працював з клієнтами, і під час нанесення я побачив, що десь приблизно до 2,5 годин, коли я працюю з вуальним міліруванням, в мене пасма перебувають у пудрі. Звичайно, ми розводимо пудру 1 до 4 там, або 1 до 5, хто як працює, там, на 6-9%. Інколи люди працюють навіть на 12%, для того, щоб розтягнути час перебування у пудрі. Але ось 2,5 години це пасмо було під пудрою 1 до 4 з додаванням ампули Everlife. Значить, після того я зараз там зняв порошок цей серветкою, потім я змив, додавши просто шампунь, причому шампунь просто звичайний очищувальний. І зараз буде кадр, якраз яке волосечко після шампуню буде вже в мене в руках. Що цей тест нам показав? По-перше, збільшення міцності волосся навіть. Тобто, перебуваючи 2,5 години у пудрі 1 до 4, за рахунок додавання ампулок волосся навіть зміцнилося, стало міцніше, тому що це було відчутно і на дотик, і на розтягування. Я потім буду їх дуже-дуже сильно розтягувати, ці пасма, прямо так, знаєте, нещадно. Ось, і я побачив, ось вже після шампуню я приєднав ще палетку з кольорами рівнем висвітлення кольору. Ви бачили початковий колір, і ось ми десь висвітлили десь на 4 рівні приблизно. Значить, що ми побачили? По-перше, міцність волосся. По-друге, блиск додається за рахунок, знову ж таки, складу самої ампули, яка є якби додаванням компліменту, там дуже велика кількість додана шовку. Ще, окрім основного інгредієнту, гідролізату ферментованого маринги масляної, для того, щоб відновити і посилити дисульфідні зв'язки. І, по-друге, не було ніякого тормозу знебарвлення. Це для нас є теж дуже важливим, коли ми бачимо, що пудра працює, як вона і має працювати на цьому волосі, тому що тут не було додаткового тепла, по-перше. По-друге, це волосся не живе, воно вже в мене перебуває дуже багато років. Оця пасмочка, довжина окремо, лежить дуже багато років, тобто волосся вже, можна сказати, вийшло на пенсію. І це теж впливає саме на можливість її корекції там, кольору, знебарвлення або так далі. Тому що коли волосся свіженьке, тобто в нього зв'язки, звісно, свіжіші, а тут вже, можливо, воно якби застаріле. Але, ось бачите, я так досить сильно вже розтягую волосину для того, щоб побачити, чи розірветься, чи ні, але дуже-дуже-дуже сильно. І нічого не розірвалося. Там був якийсь шматочок, але він був коричневий, тобто не знебарвлений. Можливо, я зачепив його десь зверху. Одна буквально коротенька частинка. І от саме ми це побачили, додатково ось такий результат.
Потім вже в наступних ефірах, можливо, я зроблю ще одне знебарвлення, але вже, можливо, там 1 до 3 або 1 до 2 із пудрою, задля того, щоб побачити, на якій стадії починається руйнування волосся. Це ж може приблизно на 2-2,5 години, для того, щоб побачити, наскільки можна зашкодити волоссю при знебарвленні. Тому що дуже багато майстрів використовують саме цей догляд з цими ампулами саме після вже якоїсь техніки. Але коли волосся, ви бачите, що волосся вже було знебарвлене декілька разів, і вам дуже складно зорієнтуватися, чи витримає воно цей розрив і так далі, чи не розруйнуються зв'язки, краще дійсно це додати. І як ви бачите, дуже-дуже гарний блиск за рахунок якраз шовкових інгредієнтів шовку, які саме доглядають ще поверхню і додають блиску і шовковистості волосся. Ось таким чином я закриваю той відосик, зупинили поширення і можна продовжити. Тепер, якщо у вас є питання, я можу відповісти на них з приводу того, будь-які насправді, тому що я працюю з цим препаратом вже давно. От ми його почали розробляти. Значить, він з'явився, інгредієнт цей з'явився у квітні минулого року на світовій виставці в Парижі. От, після того компанія, яка закуповує інгредієнти для вироблення косметики, його завезла в Україну через декілька місяців і десь може через півроку. От, і я почав розробку препарату, а потім дуже активне тестування. Що показують американці, це розробники цього препарату, який інгредієнт, вірніше, що вони показують? Вони показують, що максимальна відновлююча дія цього препарату, як він спрацьовує на волосі, буде після 5-го використання. Умовно кажучи, якщо ви робите дуже складну роботу зі складними фарбуваннями, ви використовуєте його в пудрі, потім використовуєте його в шампуні, потім ви використовуєте його в ліпідній масці, а потім використовуєте його під час тонування. І ви фактично отримаєте 4 аплікації цього препарату саме на волосся. І ви фактично отримаєте максимальний результат відновлення, догляду, посилення міцності свого волосся або волосся вашого клієнта. Значить, ще були дослідження повністю саме про дисульфідні зв'язки. Як вони єднаються, як вони посилюються і так далі. Це все зробили виробники цього інгредієнта, і вони показують це в своїх презентаціях. Ось. В нас поки що є тільки ампульний препарат, тобто ані крему, ані маски не використовуємо ми поки з цим інгредієнтом. Але я, наприклад, використовую ці ампули у єднанні з нашою маскою Family Cosmetics, яка є, і дуже багато майстрів її теж використовують, тому що вона не містить в собі силіконів. Вона дуже сильно проникає всередину волосся, дуже глибоко закріплюється там і робить свою регенеруючу і відновлюючу дію. Тому що ця маска умовно ліпідна амінокислотна, там невелика кількість амінокислот і протеїнів, але не дуже завелика, щоб не зробити волосся дуже жорстким. Так? Тут дуже багато ліпідів, дуже багато корисних жирних кислот з 8 чи 9 олій. І плюс ще одна олія, яка є теж чудовим засобом для одночасно і ліпідного, і амінокислотного додатку. Це олія з коконів тутового шовкопряду. Тому що саме в цій олії містяться і амінокислоти в природній речовині. Тобто вони природні таким станом, яких видобувають його з коконів. Тож, бачу, зменшується кількість людей, які мене дивляться. Будь ласка, якщо є питання, ті, хто залишився, я буду радий почути, або полайкати хоч. Покажіть, що ви почули і зробили якісь гарні висновки для себе. Можливо, вам буде допоміжне ця інформація для вашої безпосередньо професійної роботи. Будь ласка, чи є питання? Чи немає? Деякі тільки приєднуються, а ми вже етер закінчуємо. Ось.
Ми закінчимо вже етер. Немає питань. Я просто можу додати, що ці ампули можна замовити безпосередньо або у мене, або на аккаунті Family Cosmetics Recipe. Там є окремий телефон для зв'язку в Телеграмі. І там же можна отримати всю інформацію про продукти, які сьогодні є. Яка відмінність продуктів, які я створюю? Це перше, це професійні продукти. Вони мають дуже великі можливості у використанні. Коли ви берете професійний продукт, ви можете його або нанести на волосся не змиваючи, або навпаки полікувати, або використати їх в такій незвичній формі загалом, тому що здебільшого препарати роблять якісь якусь конкретну дію. У нас функціонал досить широкий препаратів, тому що, по-перше, немає там силіконів. У кремі є дуже-дуже маленька кількість для того, щоб створити ці штучні пептиди, зв'язати. Але це не ті силікони, які ми використовуємо з вами в масках і в олійках для волосся. Тому вони дуже-дуже в маленькій кількості і не впливають ніяк, фактично ні на що, окрім одної речі, коли ви використовуєте будь-що з великої кількості силіконів, косметика Family Cosmetics Recipe може не проникнути глибоко в волосся. Тому що вона любить волосся, на якому немає захисту, немає плівки, тому що вона сама є захистом, вона сама створює природні рослинного походження плівки, які доглядають і за лусочками на поверхні волосся, за кутикулою, і за тим, що знаходиться всередині волосся, дуже глибоко проникаючи до саме стрижня волосини, тобто через весь кортекс. Дослідження, які довели. І наші засоби для вкладання, які на сьогодні є, з'явився другий. У нас є глазурі 350, це для створення фантастичних кучерів, без злипання наприкінці, коли можна, ось як на мені, які можна створювати і працювати як кучерявим методом вкладання, так і просто використовуючи одну глазурь. І так далі, це в якій теж не міститься силіконів, і там продукти всі люксового класу рослинного походження. Там майже немає ніякої хімози тяжкої. Тому що дуже важливо, чим це консервується, дуже важливо для нас, який рівень pH, дуже важливе речі з професійної точки зору. І ще один наш неймовірний продукт, окрім крему, маски і так далі, це засіб кондиціонуючий спрей, який змивається. Зараз я його вам покажу з вітрини хвильку. Це була велика пляшка для професійного використання, тут 200 мл. Це ліквід 10 секунд плюс. Чому плюс? Тому що він починає спрацьовувати через 10 секунд, вже спрацьовує, але якщо у вас кучеряве волосся або досить сухе, ви можете цей засіб залишити до 2-3 хвилин. Воно додає і допомагає зробити гарний об'єм без жирності. По-перше. По-друге, воно має нейтральний рівень pH, і його можна використовувати дуже багато в чому. При складних техніках, як при шампунь, за рахунок жирних спиртів і плівочок, які утворюються і допомагають відновити лусочки саме, те, що в нас пошкоджується саме перше на поверхні. І навіть просто після змивання пудри ви пшикаєте спочатку цим, для того, щоб не різко змінювати рівень pH середовища, коли вам потрібно потихеньку його зменшувати, щоб не давати різких таких змін. Теж використовується цей спрей, спочатку розчісується волосся, а потім змивається вже шампунем, зазвичай який є pH 5,38, 5,6 і так далі. Тому засіб функціональний, і він допомагає створити шалені кучері
Це теж був тут цей спрей 10 секунд. І дуже-дуже подобається нашим клієнтам за рахунок об'єму чистоти волосся. До речі, глазурь, яка для створення кучерів, вона в нас друга глазурь 320 додає об'єму для дуже тонкого, рідкого волосся. Вона його робить дуже блискучим, еластичним і дуже об'ємним. Це дуже приємно для людей. І ще там є регулятор вироблення себуму для того, щоб зменшити оцю кількість жиру на шкірі голови. Це у наших препаратах. Яку ціну маска для кучерявого волосся? У нас немає маски для кучерявого волосся, по-перше. Я використовую її, дивіться, маска для того, щоб зробити кюрлі метод вкладання, да? Тобто коли використовується додатковий інгредієнт, коли ви бачите дуже багато відосиків, я просто починаю реготати з цього, коли, знаєте, ви берете долоні, потім відро кондиціонеру, потім на все волосся ви наносите, потім жмакаєте. Це смішно. Чому смішно? Тому що насправді, якщо корисний концентрований продукт, його треба кількість. Скільки потрібно для мого волосся цієї маски? Його потрібно ось так, тобто горошину, не більше. Цього достатньо, щоб додати додаткові ліпіди з амінокислотами по відновленню волосся, яке буде перебувати і всмоктуватись одразу в волосся, але вона збільшить цю красу і красу кучерів саме. І трішечки вона зробить якби умовно тяжкіше волосся, хоча для кучерів, як ви бачите, воно ніяк не впливає на цю тяжкість. І її використовувати горошину. В нашій масці тут 100 мл. Я її використовую після знебарвлення і так далі. Відосики я показував. Може іншим ефірам докладніше про це розповім ще. По вартості, Людмила, я в прямому етері на всеочно я можу вам сказати тільки роздрібну ціну цього продукту по Україні. Тому що не тільки в Україні користуються цією косметикою, в нас є замовники з Ізраїлю, Австрії і ще 10 країн світу. Це мої клієнти або клієнти моїх колег, які замовляють ці продукти, використовувати їх за кордоном. Це дуже приємно, тому що цінують концентрацію, якість, люксовий склад і дуже невеличкий розмір, що для нас теж важливо. Тому в роздріб ця маска коштує 1200 гривень на сьогодення, це 100 мл, але для кучерявого методу це використовуєте ось так. Для роботи з блондами по відновленню і регенерації шкіри, зменшення запалення на шкірі, зазвичай використовуються 3 натиски цієї маски. Це кожен натиск приблизно 0,8 граму, тобто приблизно 1 грам. Тобто, коли показують відро, коли ви наносите безліч засобу і так далі, я починаю сміятися, тому що з цього відра ви, може, 90-80% змиєте все в каналізацію. Тому я за професійні продукти, за концентровані, ті, які вам точно не нашкодять, а зроблять тільки красивіше волосся. Я так підходжу до розробки, і дуже важливо для мене це препарати рослинного походження. Тому таким чином. Люда, напишите, потім я напишу вам. У вас, до речі, ви ж підключені до нашої закритої групи. У нас є закрита група для клієнтів Family Cosmetics Recipe, в яких додаються і майстри, можуть викладати свої відоси, результати, те, що їх вразило, або навіть лайфхаки, такі чудові якісь нюанси використання. Тому що, наприклад, по використанню цієї маски, це мене наштовхнула моя колега, яка її почала використовувати як незмивний продукт. Тому що, наприклад, по відновленню волосся, особливо коли у людей немає часу, сидіти навіть 20 хвилин з маскою, це просто зашквар, як то кажуть, це такий майже крінж, тобто немає часу.
А я кажу, добре, люди добрі, будь ласка, використовуйте як нічну маску для волосся. Єдині особливості використання цієї маски як нічної, по-перше, ви її будете використовувати набагато менше в 3 рази, тобто однієї дози достатньо для того, щоб нанести волосся. Зранку волосся буде абсолютно сухе, абсолютно якби на вигляд, тобто воно всмоктується в волосся. За декілька хвилин, за годину висихає, всмоктується майже повністю і починає вже працювати в ніч з відновленням волосся, так? Це дуже прикольно. Тому що, але задля того, щоб зробити цю нічну маску на волосся, відновлюючи, да, ви можете, спочатку, верніше, обов'язково треба попшикати волосся водою, для того, щоб воно трошечки покрилося вологою трішки, не дуже сильно. От воно таке вологе, легенька. Задля чого? По-перше, трошечки привідкриваються лусочки, а по-друге, роз'єднуються у нас водневі зв'язки всередині волосся. Це ті зв'язки, які тримають саме вкладання волосся. Ось тому це дуже прикольно. Тому що нічних масок для волосся та ще без силіконів, я вам чесно скажу, я не бачив. Тобто я бачив тільки силіконізовані такі, що просто там страшний. 9 годин на волосся силіконове таке гладеньке, блискуче, що просто вражає. Але ми ж вами зрозуміємо, що плівкою не погодуєш свої клітини плівкою, так? Особливо, якщо це плівка штучна, тобто поліетиленом не нагодуєш. А відновлення потрібно. Тому в даному випадку дуже багато людей, до речі, користуються таким лайфхаком, саме як нічною маскою. Вона використовується дуже економічно за рахунок своєї великої концентрації. І єдине, що чому її не можна мазати на все тіло, це рівень pH середовища. Тому що вона має 4,5 pH середовища спеціально для того, щоб попрацювати з лусочками і так далі. От. Тому дуже прикольні такі речі і, скажімо, майстри відкривають для себе використання засобів, да, фантастичне якесь. Або, наприклад, те, що кажемо ми Curly Method, у нас є декілька можливостей насправді зробити Curly Method вкладання, цей відомий, який використовується кондиціонер або маска, не змиваючи її, потім чвакається волосся. Це все робиться задля чого? Задля того, що не вистачає зволоження волосся. От. Це перше і найголовніше, тому що коли волосся стирчить, волосинки, да, пухниться таке пухнасте, то не вистачає вологи, тобто, щоб їх трошечки збільшити вагу. І в нашому випадку це може бути декілька продуктів. Перше, це маска сама по собі. Якщо дуже подобається Curly Method, треба відновлююча дія. По-друге, це крем 150S. Це спеціально створений продукт для пухнастого кучерявого волосся, для збільшення його зволоження і захисту. І по-третє, продукт, самий головний, для вкладання кучерів, це Glaze 350 і 320. Тому що тут неймовірна кількість зволожуючих інгредієнтів. Найкращих у світі. Тому що останнім часом, використовуючи екстракт трамелі, який має в собі зволожуючу дію на кшталт гіалуронки, але це природний гідролізат з сніжного гриба. І він робить просто неймовірну зволожуючу дію на поверхні волосся. Це саме те, чого кучерявому волосі і пухнастому не вистачає. Тому його можна використовувати і як глазур, точніше, і як для створення кучерів, а також для розгладження волосся, посилення блиску, прибирання цієї пухнастості дуже великої. Тому що він працює, ну, на мій погляд, майже бездоганно. В плані того, що він збільшує зволоженість волосини. Ось. А в рахунок концентрації, саме це, що я люблю, да, це концентровані речі, тобто не розбавлені так, щоб якийсь був результат комерційний, але так потрошечки, да, щоб захотілося купити ще. Це концентрований продукт, зволожуючи дуже активної дії,
і зволожуючи не тільки волосся, а й шкіру голови, тому що дуже багато в нас речей не вистачає. У нас або бактеріальний дисбаланс, або ще якийсь, шкіра може бути дуже сухою. А це захист і зволоження і шкіри голови, і волосся в такому концентрованому достатньо вигляді. Тому розбирайтеся з інгредієнтами, можу вам, скажімо, порадити це робити, тому що коли людина хоча б трошечки починає розбиратися з інгредієнтами, задля чого? Для мене саме головне питання, чим я нагодую клітини. Якими молекулами саме що я докладу для того, щоб нагодувати клітини всередині волосся і шкіри. Для мене це важливо, і для шкіри це важливо, і для волосся це важливо. Тому що коли ви їсте дуже корисний органічний рослинного походження продукт, це і є та якість, оцей люксовий склад, який саме нам і потрібен. Коли не вистачає комерційного вигляду, безумовно, в мене також в салоні є чудові маски з силіконами, олії з силіконами, і різні речі, коли мені цього не вистачає. Я можу це додати вже наприкінці роботи. А саме по відновленню волосся потрібно те, чим ви будете годувати, і вам ваші клітини будуть вдячні. І клітини у цих людей, яким ви будете робити процедури відновлення волосся. Якщо у вас є додаткові питання, розумієте, за рахунок свого великого дуже досвіду професійного, і як розробника косметики, і як людина, яка розбирається дуже в багатьох речах догляду і косметики, і технік роботи і виконання, простір для питань у вас є дуже-дуже великий. Наприклад, техніки фарбування. Тобто в нас зазвичай викладають якусь одну техніку, розгортаючи поступово оцей досвід з техніки складної. Воно для того і кажеться, здається складною, тому що вона має дуже-дуже багато нюансів. Але ж глобальної схеми в Україні не було ніколи, окрім того, коли я почав це робити, тому що 22 роки я збирав схему роботи і поєднання усіх технік для розуміння, що, як, чого, навіщо, який отримав візуал і так далі. І такого навчання, наприклад, немає. Мені дуже приємно цим ділитися, тому що людина після такого навчання, це навчання називається Balayage Science, вона отримає розуміння для себе, як поєднувати техніки, що можна зменшити час, наприклад, використання, набору пасом, що і навіщо воно потрібно. Коли у вас в арсеналі є розуміння, ви, як професіонал, зростаєте прям, як вулкан, просто справжній вулкан. Тому що у вас немає меж, у вас немає ніяких меж використання будь-якої техніки. Не тільки одна складна, це теж дуже важливо, тому що я розумію, що навчатися, наприклад, артачу можна декілька років, як, наприклад, і хімічної завивки. Тобто, коли ти робиш це один раз, це одне діло, а коли ти робиш це 200 разів, то це зовсім інша справа. Тому можна розгортати ці знання, цей досвід, який і створює цей наш професіоналізм. А я можу поділитися з вами цією універсальною схемою фарбувань і технік, для того, щоб розуміли, тому що дуже багато не дрібниць, а важливих частин випадає з цієї схеми. Тобто ми дуже часто називаємо щось так, коли воно таким не є насправді. Наприклад, про типи мілірування. Ми всі звикли, що воно є біле, але ж є і темне. Є ще негативне мілірування, і негативний балаяж, і негативний діпдай. Тобто, а для того, щоб розуміти, оце все схема склалася, я вважаю, що дуже класно, коли ви маєте таку схему в своєму арсеналі.
коли до вас приходить людина, і ви починаєте розуміти, як вам хочеться, щоб вона виглядала, що ви можете зробити і яким чином поєднати будь-які техніки між собою. Це дуже важливо. Тому запрошую вас на навчання Balayage Science. Ось. Зараз я робив рілсик з приводу індивідуального підвищення кваліфікації зі стрижки. Це теж, я думаю, буде для вас вражаючий досвід практичний, як саме зміниться стрижку, що ви можете з нею зробити. Ось. Також на навчання запрошую по хімічної завивці. Це такий комплексний один день практичного заняття по хімічної завивки. Стосується усіх речей, нюансів з приводу хімзавивки. Ну і, звісно, тренування. От. І індивідуальне тренування по вкладанню волосся, якого насправді досить мало, тому що нам важливі для вкладання дуже різні речі. Там і підняття коренів, і навпаки, для того, щоб корені лежали. І створення кучерів за рахунок брашингу, і створення об'єму за рахунок брашингу, але без кучерів, скажімо. Да? Тобто дуже важливі речі, такі індивідуальні уроки по вкладанню, вони приблизно по часу займають десь приблизно 4-5 годин на моделі. Тренуємося, вкладаємо нюанси, записуємо, що саме робиться, для того, щоб у вас з'явився новий досвід, нові можливості вашої професійної роботи. Тож, на все добре. Такий великий інформативний такий пакетик собі сьогодні зробився. Тож, до нових зустрічей. Будь ласочка, навчайтеся, працюйте і робіть людям красу. Все буде Україна. На все добре.